хотіла допомогти хоча б одній дитині прожити ще один день. Зараз у 10-річної Віки коротке каре, з яким, каже дівчинка, їй легше на голову. До стрижки в неї було волосся нижче пояса, яке ростили з року життя, каже мама Катерина. Підстригтися Вікторія хотіла й раніше, але не знала, куди подіти своє довге волосся. В травні з мамою в соціальних мережах натрапили на історію дівчинки з Вугледара, що втратила обох батьків та сама отримала важкі поранення. Дівчинку було звати Вероніка, десь 12 років. Близько було в той момент, що я вирішила обрізати волосся. Я побачила в інтернеті, як одна дівчинка зрізала своє волосся і віддала хлопчику на лікування. У нього був рак. Я теж захотіла так зробити. В їхній родині, розповідає мама Катерина, дівчатам волосся було прийнято ростити, тому за довгою косою Віки доглядали і розпрощатися з нею було нелегко. Але це... Перший такий вчинок дитячий, перша свідома така реакція на це все, я не могла не підтримати, так само тату, тата нам прийшлося вмовляти трошки більше, але нічого. Після того, як обрізали, місяць довелося чекати, коли у Волочиськ приїдуть купити волосся. 700 гривень із суми Віка віддала на Збройні сили України, адже її тато нині також захищає нашу країну. Решту суми – 2500 12-річній Вероніці – хочуть віддати особисто. Волонтери допомогли нам знайти її. Нещодавно буквально зв'язалися з нами, перекинули нам декілька фото, відео було знято вже тепер, де дівчинка. Вона вже зараз не в лікарні, вона зараз в дитячий будинок сімейного типу. Наші волонтери пробують зв'язатися, пробують через лікаря, який лікував, знайти зв'язок з тією сім'єю чи саме з дівчинкою, щоб далі передати ці кошти. Зараз Віка мріє знову відростити таке ж довге волосся, аби потім пожертвувати на благодійність. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.